Вітаю вас з Різдвом Христовим. Це передача «Людина духовна». Про історію свята Різдва Христового, про традиції його святкування і що це свято означає для нас, сучасних християн, сьогодні поговоримо у нашій передачі. В нашій передачі бере участь владика Матфей, преосвященний єпископ Володимир Волинський, вікарій Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Христос рождається, владика. Славімо його. Благословіть на духовну Нехай розмову. Нехай Бог благословить нас. Добре. Час передачі. Владико, ви пам'ятаєте свої дитячі враження від святкування Різдва Христового? От які самі-самі там такі далекі, глибокі, самого раннього дитинства? Самі далекі і найперші – це були, звичайно, дитячі спогади, коли ми збиралися за одним великим різдвяним столом у домі моєї бабусі. І там ми не лише споживали страви, не лише куштували кутю і смаколики різні, а, звичайно, що колядували, прославляли Христа новонародженого і тішилися з того, що знову на небі засяяла зірка, знову прийшов святвечір і знову народився Христос Спаситель. І ці спогади, вони живіші й до цього часу, тому що їх забути – це неможливо, тому що те, що в дитинстві закладається, воно, напевно, закладається на все життя кожній людині. І якщо вони яскраві, якщо вони насичені, якщо вони колористичні, то їх пам'ятаєш все життя. Бабця моя походить з Хомщини, з Забугу. І колись вони переселилися до Сокаля Львівської області. І вона завжди згадувала, як на Хомщині, на Забужанщині святкували Різдво. І навіть в дитинстві вона мене заклала того, що і на польській мові я вчив молитви, що крім того, що я знав на нашій рідній мові, українській, вона також навчила мене і молитов польською мовою. Ми це в святвечір практикували. Владико, то вам дуже повезло, ви щасливий у Бога чоловік. Ви народилися в побожній християнській родині, так? Бабця завжди дотримувалась всіх обрядів, ритуалів. Вона завжди відвідувала храм Божий. Ну і по можливості вона завжди долучала нас до того, щоб ми пам'ятали, знали і плекали традиції в своїй сім'ї. Владико, Різдво Христове – це таке свято гарних таких колядок, звичаїв, гостин, пишних, гарних богослужінь у храмі. Але за всім цим зовнішньою пишнотою, зовнішньою святковістю і в церкві, і в родинах, що ми повинні знати про це свято і відчувати? Найперше – пам'ятати, що Різдво Христове – це день народження нашого Спасителя, який прийшов в цей світ, щоби кожній людині дати велику надію. Надію на те, що людина не сама, що вона із Богом, що вона має Спасителя, який не приходить як цар-воїн, який не приходить як могутній володар, а приходить як маленька дитинка, народжена в яслах. І що кожен може до цієї дитинки прийти і сказати все, що у нього є на душі. Попросити, укріпитись, надіятись. Саме велику надію дає нам народження Христа Спасителя. А за всією тією пишнотою і багатими столами, і різдвяною колядою ми повинні пам'ятати лише одне – що нам потрібен Христос, нам потрібен Спаситель. Традиції – це дуже добре. Традиції, обряди,
віншування. Це основа нашого сьогодення. Та, ми так звикли святкувати. Але от ми бачимо, що західний світ, світ, який вже живе в достатку, в розкошах, звертає зовсім на інше уваги. Вітають з Різдвом, а чекають подарунка. Хочуть зустрітись на Різдво, а не вшановують самого Христа, а один одного увагою лише приділяють. Ми повинні любити один одного, приділяти увагу, але не забувати головне, що ми святкуємо народження нашого Спасителя. Оце є основа того, до чого християнська душа повинна бути небайдужа. Як святому письмі, вона хто повинна... вірує в нього, той спасеться, так. Правда? І ми стараємося в храмах не тільки зосереджувати увагу на пишноті богослужіння, на урочистості моменту, а саме на тому, що, а що дає мені народження Христа? Куди Він нас веде, що Він нам пропонує, що Він нам хоче сказати? А Господь каже, дивіться, я прийшов в цей світ, як мала дитина, народжений від діви, і я готовий зробити все для того, щоб ви були людьми. Бо ми в цьому світі можемо бути ким завгодно, але дуже мало ми лишаємося людьми в цьому світі. На жаль, в сьогоднішній момент. Владико, ви сказали про те, що от Різдво – це свято віри, надії, сподівання. І так і є. От Різдво Христове, Новий рік – це є час підбиття підсумків, якогось аналізу, що було в минулому році. Для багатьох людей минулий рік залишиться в пам'яті як рік тривожний. Не зникла війна в Україні, не зникла нікуди корупція. Україну далі розкрадають, грабують. Люди стали бідніші. І від цього люди в тривозі, люди відчувають якісь хвилювання. Що б ви побажали людям, як зберегти, ну, скажімо, бадьорість духу, як не дати дияволові вкрасти хороший святковий різдвяний настрій? Ми повинні пам'ятати, що війна, неспокій, хвилювання і життєві турботи, вони були завжди, є і будуть. Якщо цього не було певний час у нас в Україні, то в цілому світі, в масштабах планети це явище ніколи не зникало. Люди продовжують бути жадібні, заздрісні, хижим оком споглядають на чуже і для того використовують зброю, насильство, безлад. І ми бачимо ті явища навіть в цілій системі планети. А в нас віднедавна це стало таким прикрим явищем, що ми стикаємося безпосередньо, ми українці, на кожен день гинуть наші воїни, неспокій у державі, корупція досягла страшних, жахливих масштабів, але людина ніколи не повинна падати у відчай. Людина ніколи не повинна опускати руки. Завжди останнє слово є за Господом, за нашим Богом, який каже, що ми повинні всю надію покладати саме на те, що Він є справедливий суддя, Він є люблячий Господь, і Він дає нам, нашим душам і нашим серцям велику надію і велике спасіння, якщо ми навчимося йому довіряти. А ми, на жаль, просто живемо в такий час і в такій системі, що ми довіряємо кому завгодно, тільки не Богові. Ми готові довіритися
владі, яка багато обіцяє і нічого не робить. Якісь князям. Ми готові довіритися сильним світу цього, а вони нас зраджують. Ми готові що завгодно повірити, побачити, тільки в останній момент довіряти словам Господа. От тому і є наша проблема. Якби ми вчилися довіряти більше Богові, ніж сутеативно всьому тому, що нас оточує, звичайно, життя було би інше. Бо Господь дає нам закони справедливі, тільки ми їх не виконуємо. Господь дає нам істину в своєму слові, тільки ми його не читаємо. Господь дає нам надію у тому, що ми зверталися б до нього в молитві, в проханні, а ми дуже рідко це робимо. Бо якби ми довіряли більше і зверталися до нашого Спасителя, до Господа, як до надії нашої, для нашого спасіння, в нас би була зовсім, напевно, інша ситуація. Як до свого отця, правда? Як очі наші. Звичайно, діти завжди приходять до батька, якщо в них проблеми. Діти завжди слухають його слово і виконують його настанови. А ми, на жаль, готові все, що завгодно, тільки не слухати слів, які лунають до нас зі Святого Письма, з закону Божого. Все, що завгодно, тільки не це. А треба зупинитися, оглянутися, часом сказати «годі», треба жити по-іншому. Якби закони виконувалися ті, які поставлені в Слові Божому, в заповідях, то не треба було би тисячі і мільйони законів, які в нас штампуються автоматом. І часом навіть такого включиш, побачиш в телевізії засідання Верховної Ради, як вони бігають і штампують. І думка виникає, а навіщо вони ті закони? Вони щось покращать? Вони щось змінять? Якби закони базувалися на заповідях Божих і на тому, що нам каже Господь, то не треба було би сотні, тисячі і десятки тисяч нових законів. Ну ми так мріємо, щоб і володарі наші, і сильні світу цього були християнами. Ми мрійники. О, і щоб християн було якнайбільше поруч з нами, та й зрештою, щоб і самі ми стали якнайкращими християнами, як найсправжнішими, найщирішими дітьми Божими. Ви говорили про те, що треба навчитися довіряти Богові. Тоді будемо мати і бадьорий дух, будемо мати і... Як навчитися, владико, довіряти Богові самому? І як навчитися у своїх дітей? Як навчитися отак беззаперечно покластися? Якими засобами зміцнювати ту свою віру? Якщо виникає таке питання, я завжди привожу приклад нашого святійшого патріарха Філарета. Це наш предстоятель, це ангел нашої церкви, це сильний духом чоловік, який вже буде відзначати в цьому місяці, у січні, 88 років з дня народження. І він ніколи не сумнівається у тому, що буде добре, що буде для України добре, що для християн буде добре. І вміє покладатися на Бога. І коли його запитуєш, ну чому ви, ваша святість, так впевнені у тому, що буде саме так? І що буде все добре. То відповідь завжди лунає одна. Правда, дійсна правда, вона є тільки в Бога. І Бог існує там, де є правда. Де є неправда, там Бога немає. І якщо ми переконані, що правда за нами, що правда у тому, що ми чинимо, є зерно правди, то як ми можемо сумніватися, що Господь вислухає, подасть руку? Так, ми йдемо через випробування, ми йдемо через велике терпіння, але саме правда Божа здатна зробити так, щоб ми не сумнівалися, були впевнені, мали надію. І нас святійший так і вчить. Ми так і виховуємося в тому середовищі. Наш єпископат, наші священники,
наші віруючі. Ми даємо їм ту надію, тому що якби вони дивилися тільки на те, що можновладці обіцяють, нас би дуже багато було зневіри. А слава Богу, є наші капелани, які їдуть в зону військових дій, в АТО, несуть Слово Боже, допомагають тим нужденним, які на лінії фронту, в сірій зоні, відвідують не тільки наших військових з місією, щоб помолитись, щоб благословити, щоб розказати щось про Христа і привезти якісь подарунки з дому, чи передачі, чи гуманітарну допомогу, яку ми збираємо в наших храмах. Але також і до діток тих їдуть, в школи, в інтернати, в дитячі садочки, і вони їх вчать. І ті діти, які на передовій, в тій сірій зоні, в тій зоні конфлікту, вони набагато є більшими патріотами України, ніж ми. Тому що вони пережили то, і вони бачать, що без тої надії їм важко буде. А так вони бачать наших волонтерів, наших капеланів, наших військових, і вони живуть надією на те, що переборовши всі ті труднощі і терпіння, все ж таки буде у нас все Україна. Отож, жити по правді, довіряти Богові, і Господь зміцнить і віру, і научить, як жити по тій правді. Воно все взаємопов'язане. Так, треба надіятися лише, мати велику надію на це. Владико, зараз все-таки свято Різдва Христового, і про це вже говорять дуже багато, і не один рік, і я знову хочу це запитання задати вам, якщо можна не дуже так довго на нього відповісти. Все-таки, чи буде колись одна дата святкування Різдва Христового? Для України для це України. Дуже тяжке питання. Питання, яке треба не торпедувати, не старатися вирішити вже і зразу, а пам'ятати, що коли ми святкуємо Різдво Христове, ми все це умовні дати, умовні числа, бо ніхто точно ніколи не зафіксував, коли це насправді сталося. І основне не те, яке число? Яке число ми святкуємо, а що ми святкуємо, навіщо ми святкуємо, з ким ми святкуємо, як ми святкуємо це. Оце є основа нашої віри, основа Різдва. Я думаю, що з часом, коли буде єдина помісна Українська Православна Церква, це питання відпаде. Коли святкувати, і в який день, і час. А практика є така, що навіть одна церква, наприклад, якщо ми візьмемо канадійську, українську православну церкву в Канаді, то є такі храми одної конфесії, які на одній вулиці стоять, і в одній парафії святкують 25 грудня, а в іншій парафії святкують 7 січня. Я думаю, що хто як захоче святкувати, він так вирішить для себе сам. Головне, щоб в нас була одна єдина помісна православна церква, а яка парафія, коли захоче собі святкувати, чи по новоюліанському стилю, як він зараз називається в грецьких православних церквах, або по староюліанському стилю, по якому ми святкуємо, це не важливо. Головне, щоб проблема календаря не породжувала нових розколів. В нашій церкві, в нашому суспільстві, а навпаки, хай Дух Різдва єднає християн. Деякі святкують і по два рази, і зустрічають Різдво по два рази, і Новий рік. Це не так важливо. Важливо, що ти святкуєш і навіщо пам'ятати, святкуєш. Що Христос пам'ятати про народженого Христа.
Принародженого Христа. Слава Вишній Богу, на землі мир, між людьми добра воля, між людьми благовоління, ангельські слова, ангельський піснеспів, так? Різдва Христового. Так, ми чуємо різдвяний час. Владико, що треба зробити кожному з нас для того, щоб ці слова стали реальністю, щоб ми мали і добру волю, і благовоління один між одним, і з Богом мир? Господь все дає кожній людині, християнину, для цього треба лише відчути, відкрити серце і отримати цей мир. Ми дуже часто чуємо на богослужінні, коли священнослужитель обертається до людей, благословляє і каже: «Мир вам! Нам бракує всім миру в наших душах і серцях». Ми такі зараз заклопотані, що ми миру ніякого не маємо. Вдома в сім'ї сварки, на роботах скандали, в суспільстві неспокій, в державі війна. Ми не маємо миру в серцях, а хочемо цього від наших ближніх чи рідних, чи від всього суспільства, від цієї держави. Але так не буває. Якщо ти не знайдеш миру в своєму серці, своїй душі, він ніколи не буде поряд з тобою. Тобто спасися сам і навколо тебе спасуться інші. Ми закликаємо до того, що відкрите серце Христу, і він дасть цей мир. Треба бути християнином, відкриваючим своє серце, і тоді мир поселиться в наших душах, і тоді він поселиться в всьому нашому суспільстві. Владико, ви кажете про те, що Господь дав нам всі засоби для того, щоб ми мали мир, для того, щоб ми спаслися. І навіть Він сам став людиною і віддав своє життя за нас. І ми згадуємо про це, коли приходимо в неділю на богослужіння. Я кажу так ми, щоб не образити там от інших людей. Напевно, багатьом з нас, навіть тих людей, які ходять до церкви, які є православними християнами, можливо, варто сьогодні вже звернути увагу на те, чи є Христос у їхньому житті не тільки в неділю в церкві, а і чи є Христос в їхньому житті з понеділка до суботи. Бо так здається, що ось я в церкву приходжу, помолився, далі живу ніби... Для цього в людини існує совість. Совість – це голос Божий, який каже нам, що ми повинні дотримуватись, а чого уникати і тікати. І якби ми совість свою тримали в тому стані, в якому закликає нас церква, то, звичайно, ми би мало грішили і мало би думали про мирське, а більше думали про спасіння своєї душі. Церква зберігає всі тайни, зберігає всі необхідні інструменти для того, щоб людині допомогти. Бо церква – це не є лише засіб, а є і дороговказ нашого життя. Якби ми дослухалися до всього, що церква нам говорить, у нас би не було протиріч, двоякості, що я ось в храмі такий, поза храмом інший, що я в церкві складаю руки, молюся і кажу: «Боже, дай мені те чи інше, дякувати вмію», а виходжу за поріг храму, і тут всі мої пристрасті чи всі мої недоліки знову вибухають з новою силою. Ми ж їх прикормлюємо кожен день, як тих овечок, як те стадо своє пристрастів, гріхів. Ми даємо їм поживу, а якби ми не давали їм поживи, то на щодень, а пам'ятали про те, що нас вчить в церкві, в храмі, то, звичайно, ми би уникли дуже багатьох спокус. Але цьому всьому треба вчитись. І саме приходячи в храм, ми вчимось. Це є школа нашого життя. І цей різдвяний час сам Христос вчить нас, будучи Богомладенцем. От Він і каже: «Будьте такі, як діти, бо їх є Царство Небесне». Владико,
Все-таки сьогодні Різдво Христове. Маємо ми гарний піднесений настрій. І на завершення нашої передачі я хочу попросити вас привітати святом Різдва Христового всіх телеглядачів, які зараз біля екранів дивляться нашу передачу і слухають вас, Владико. Христос рождається, шановні браття і сестри, дорогі глядачі телеканалу «Нова Волинь». Я щиро сердечно хочу привітати вас усіх з Різдвом Христовим, святом нашої надії, нашої душі. І від імені керуючого нашої єпархії, митрополита Михаїла, від себе особисто, від цього нашого духовенства, щиро вітати вас з цим світлим Різдвом Христовим. Нехай зірка, яка засяяла на небі і сповістила про народження Христа, буде і в наших серцях, в наших душах тією зіркою віри, надії і любові, яка буде допомагати нам в скрутний час сьогодення залишатися християнами і залишатися добрими людьми, людьми миру, до яких нас всіх закликає новонароджений Христос. Христос рождається. Славімо Його. Спасибо, Господи, Владико, що ви у це таке велике свято Різдва Христового знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нашими телеглядачами. Я і вас вітаю з Різдвом Христовим і прошу вас благословити нас на добрі справи у цьому 2017 році. Спаси, Господи, хай в новому 2017 році від Різдва Христового буде більше глядачів, і нехай ця програма принесе духовну користь всім нашим віруючим. Я вам дуже дякую, Владико. Вітаю вас, шановні друзі, і я з Різдвом Христовим. Хай Господь посилає вам в новому році доброго здоров'я, благополуччя і, найголовніше, живіть з Богом. Хай вам Господь у цьому допомагає. Це була передача «Людина духовна». До нових зустрічей!